А зіграємо в гру. Уявіть, що вас запросили до всесвітньо відомого агентства новин Magnum Photos і дали невеличкого цифрового фотоапаратика, якому 20 років. Як ви досягнете успіху? Колись це вдалося італійському фоторепортеру Алексу Маелі. Як саме? Давайте розберемося. Екстрим для фотокамери. Рубрика «Реконструкція». Шановні глядачі, сьогодні випуск незвичайний. По-перше, канал якось непомітно перетнув межу в 5000 глядачів і впевнено крокує далі. Для такої специфічної і вузькоспрямованої теми, як українська фотографія, це чимало. Це можна порівняти з видруком засобу масової інформації передвоєнних років. Наприклад, знаменитий часопис «Вечірні вісті» виходив тиражем у 7000 примірників. По-друге, в мене велика радість. Вже давно намагався знайти живі примірники журнала самовчителя Digital Photo and Video Camera. Кілька номерів я скачав торрентом, але потримати в руках легенду не вдавалося. До 2014-го в Україні видруковувався чудовий журнал самовчитель з фото та відеозйомки Digital Photo and Video Camera. Це найкраще взагалі, що видруковувалося про фотографію кирилицею. І більше такого немає. І от в нашого з вами каналу з'явився інформаційний спонсор Олександр Пастернак, який поділився своїми журналами. Дякую вам, Олександре Володимировичу. Тож сьогодні ми разом відкриємо сторінки самовчителя Digital Photo and Video Camera. А почнемо з ретро-нотки. А тепер обіцяне на початку. Відкриваємо на каналі про фото-відео рубрику «Реконструкція». Рубрика «Реконструкція» допоможе нам вчитися на прикладах використання фото-відеотехніки минулих років з ноткою ностальгії. А для цього погортаємо журнал «Самовчитель Digital Photo and Video Camera» за серпень 2006 року. Надзвичайно приємне видання. Мілований папір. Дорогий кольоровий видрук. 112 сторінок порад та розповідей про новинки фото-відеотехніки того часу. Дуже якісне видання. В номері мене дещо вразило. Окрім згадки великих чорних фотоапаратів, там багато оповідей про камери портативні. І от серед іншого розповідь про творчий шлях знаного італійського фотографа Алекса Маелі з міжнародного агентства Magnum Photos. Ми розуміємо, що фотоагентство такого рівня потребує справді якісних фотографій. І Алекс Маелі – репортер, репортажний фотограф. Це означає, що під час репортажної зйомки до його послуг часто не було студійного освітлення. Ну, ми-то з вами добре знаємо, що фоторепортаж часто це нестача світла і завжди екстрим для фотокамери.
Кожен знімок може виявитися ключовим, промовистим, тому ні фотограф, ні фотоапарат не мають права на похибку. Раніше Алекс Смайлі фотографував на плівкову Leica M6, а знайомство Смайлі з цифровими камерами відбулося під час падіння режиму Талібан у 2001 році. Спершу я досить скептично поставився до цифрової апаратури, а потім змирився зі змінами, бо під час моєї подорожі до Афганістану, коли замовники поставили дуже стислі терміни здачі фотознімків, я зрозумів, що ера цифрової фототехніки настала. Дивно про такі висновки читати в 2025-му. В 2002-му, під час роботи над книгою «Один день з життя Африки», Смайлі всерйоз зацікавився можливостями цифрокамер. Спонсором книги виступила фірма Olympus і надала автору фотоапарати. Непогано жили, пишеш, точніше фотографуєш книги і тобі надають фотоапарати. От тоді Алекс Смайлі сказав, краще мати 4 компактні камери, ніж одну дзеркалку. І так сталося. Алекс Смайлі продовжив працювати з міжнародним видавництвом Magnum Photos, маючи фотоапарати компакти Olympus C5050, потім Olympus C7070. А після цього продовжив роботу вже з камерою Olympus E330 зі спалахом Vivitar 285. Все це наводить на роздуми. Значить, аби робити знімки, достатні журнального видруку, ось я тримаю доказ в руках, вам потрібен набір цифрової техніки, вам достатній набір цифрової техніки, який трохи більше 20 років. Є тонкий момент. Хтось, можливо, спитає, хіба може репортер працювати фотоапаратом з малесеньким сенсором? В Magnum Photos, центральний офіс якого в Парижі, офіси в Нью-Йорку, Лондоні, Токіо, яке має 15 субагенцій. Так, репортер може. Вслухайтеся, Анрі Карт'є-Брессон, ідейний натхненник Magnum Photos, висунув такі принципи фотографії. Не допускати постановочних зйомок і не допускати кадрування знімків. Тобто, фотографуйте чесно і головне, фотографуйте без помилок, будьте професіоналом. Це дещо руйнує концепцію сьогоднішньої фототехніки, вибудованої на великих сенсорах багатопіксельного розрішення. Наприклад, пише мені колега, Leica на 60 мегапікселів дозволяє кадрувати знімки. Друже, фотографія – це світловий малюнок на об'єм сфотографованих об'єктів. Коли ми починаємо безбожно різати знімок, аби викадрувати лише купол храму, який ген-ген височіє вдалині і займає лише 5% від усієї фотографії, то втрачаємо і гру світла, і об'єм на цьому втрачаємо. Це вже не фотографія, а фотофіксація. Як у камери спостереження. Коли нам хочеться зробити естетичний знімок віддаленого об'єкта, то на допомогу прийде не кадрування, забудьте це, а оптика або ноги. Просто підійдіть ближче, ви ж це знаєте. Якщо скористатися цим принципом, то зможемо успішно фотографувати навіть на фотоапарати компакти, яким понад 20 років. Повертаємося до Алекса Смайлі і подивимося, який має вигляд і скільки сьогодні коштує техніка, котрою він робив знімки для міжнародного агентства Magnum Photos.
Olympus C 5050 Zoom – це досить продумана камера. Працює від 4-пальчикових акумуляторів АА. Це дуже розповсюджений тип акумуляторів і батарейок, з яким можна вирушати в далекі подорожі. Фотоапарат має два слоти для карток пам'яті. Нічого так для техніки, якій понад 20 років. Еквівалент об'єктива 35-105 мм з діафрагмою на широкому куті 1,8, а на довгому 2,6. Пульт дистанційного управління, вбудований спалах і абсолютно правильно гарячий башмак. Друзі мої, секрет роботи з камерою – це завжди достатня кількість світла. Надбайте спалаха і зможете нормально працювати з фототехнікою, котра має невеличкі або морально застарілі сенсори під невисоке ISO. Вартість Olympus C 5050 – $800 США. Ну, за стільки його продавали, коли ця камера тільки вийшла, з'явилася. Фотоапарат має надійний корпус з магнієвого сплаву, 5 мегапікселів сенсора. Звичайно ж, він має RAW формат відкидного екранчика та оптичний видошукач. Далі Olympus C 7070 вже на 7 мегапікселів, витримка до 1/4000 секунди, до обох камер C 5050 і C 7070 симпатичний набір лінз та насадок ширококутних, довгофокусних, макро. І зараз подивимося вартість цих камер на сьогоднішніх барахолках. А тепер поглянемо на якість знімків з цих камер на найдемократичнішому з ресурсів під назвою Flickr, куди скидає свої доробки маса народу від про до любителів, а значить ми зможемо побачити як всі вади, так і переваги даних фотоапаратів, що з ними можна, а що не варто робити. Я одразу хочу сказати те, що цей фотоапарат чудово передає кольори. Тут питань немає жодних. Знімок зроблений у закордонних світлових умов. Діафрагма досить вузька, так мені здається, з променців сонця. І фотографія зроблена зі спалахом, мабуть, з вбудованим спалахом цього фотоапарату. І я бачу шуми. Вочевидь, ISO було добре підняте. Зрозуміло, що матриця у цього фотоапарата не настільки велика. Але знімок може бути і не лише для соцмереж. Я дуже радий, що вдалося надибати, пощастило побачити знімки людей. Не просто природи, пейзажі, ще щось таке, а передачі відтінків людської шкіри. І ось тут я прямо скажу, дуже задоволений, оскільки передача тонів шкіри надзвичайно наближена до, я б сказав, плівкової. Просто плівкова передача кольорів шкіри. Надзвичайно правильна. Мені подобається. І ще один знімок. Я навіть не сказав би, що цей знімок зернить. Ну, вочевидь, умови для фотозйомки світлові були достатні. Навіть деякі пересвіти видно на руці упортретованого, але знову-таки передача тонів шкіри дуже імпонує. Це важливо у даного фотоапарату. І далі. Йдемо далі. Пейзаж. Дивимося на деталізацію. Деталізація непогана, деталізація достатня. І, що ще дуже приємно, я не бачу, щоб тут було вибите небо.
Динамічного діапазону камери вистачило на зйомку і лісу, і неба в день, десь о 13, мабуть, 14 годині. Це непогано. Так, нічна зйомка. Може бути. Ще один пейзаж, вже пейзаж зимовий. Ми розуміємо, що сніг повинен віддзеркалювати світло, тобто світла чимало, але, на щастя фотографу, небо затягнуте хмарами, тобто небо нагадує більше софтбокс суцільний. Тому зі світлом все гаразд, все дуже добре. Мені здається, що я бачу невеличке зерно, але ці артефакти абсолютно не заважають сприйняттю. Знімок можна спокійно роздруковувати на А4, на А3 навіть. Я не думаю, що з цим будуть якісь проблеми. Наступний пейзаж. Пасторальна картинка. Деталізація м'яка, але м'який знімок, але я не можу сказати, яка тут діафрагма насправді. Загалом, знову таки повторюся, чудова передача кольорів. Вау! Дуже приємний знімок із гарбузами. Дещо ностальгічне є у цій картинці. Якийсь ретро-малюнок. Не можу пояснити, який саме, але щось є плівкове. Чи це малопомітні шуми, чи ще щось. Але картинка достатньо благородна. І знову-таки передача кольорів чудова. Чудова передача кольорів, з динамічним діапазоном ця камера теж впоралася. Мої вітання. Ще раз про передачу кольорів. Браво! Браво! Знімок просто не потребує додаткового опрацювання на комп'ютері. Це той самий момент, коли ти береш фотоапарат для того, щоб фотознімки з нього одразу з камери були ідеальними в своїх кольорах, в світлотіньовій передачі. Браво! І ще раз про деталізацію. Тут я бачу, що, вочевидь, автор правильно скористався діафрагмою фотоапарату і до деталізації питань немає жодних. Старий будинок. Я б сказав, що є у цьому знімку щось акварельне. Передача кольорів, тонів кольорів бездоганна, нагадує плівкову. Фотознімок за недостатніх світлових умов. Все добре. Все дуже добре. Ми бачимо місяць, який вийшов з-поміж хмар. Вочевидь, для того, щоб більше світла проходило на матрицю, автор знімка відкрив діафрагму, тому не вистачає деталізації, але загалом з передачею кольорів все дуже добре і непогана деталізація, навіть за умов відкритої діафрагми. Ще один пейзаж нагадує плівку. Передача кольорів бездоганна, динамічного діапазону вистачає. Ми бачимо небо, з якого не повибивало кольори. Ми бачимо тінь на землі, і деталізація є і в тінях, і скрізь. В тінях спостерігається невеличкий шум плівковий і морський пейзаж. З деталізацією на передньому плані все чудово. Далі автор, мабуть, піджав все-таки діафрагму, тому деталізація на середньому плані теж не страждає. Динамічного діапазону вистачає на море, на небо, на хмари.
все гаразд. Вистачає деталізації, вочевидь, завдяки 7 мегапікселям на борту. З цією камерою все добре. І я вважаю, що ця камера має право бути і в 2025 році. Не лише для туристичної фотографії, а і для репортажу, і для портретної фотозйомки. Звичайно, не для тієї портретної фотозйомки, коли ти робиш портрет, але якщо ти журналіст, якщо ти турист, якщо ти ентузіаст, навіть просунений ентузіаст фотографії, ця камера сьогодні ще дасть джосу добре. Після Olympus C7070 Алекс Смайлі почав фотографувати на маленький цифровий дзеркальний фотоапарат 2006 року Olympus E330 формату мікро 4/3. Діапазон ISO 100 1600. Як бачимо, світлочутливість матриці теж не фонтан, але скрізь, де не вистачало світла, Смайлі використовував спалах Vivitar 285. А це дуже незвичайна історія. Актуальна, до речі, і понині. Є фантастичний і цікавий ресурс Pentax Forums, де можна знайти прецікаву інформацію від користувачів різного роду фотообладнання. Це свого роду енциклопедія. І от що пишуть в Pentax Forums про спалах Vivitar 285. По-перше, Vivitar 285 має лінзу Френеля. Що це таке? Скільки френелька коштує окремо та як її використовують в день, аби перебити сонячне світло на сучасних приладах постійного освітлення, розповім якось пізніше або погугліть. А по-друге, пише автор з ніком LX Nights у 2019 році. Я фотографую для газет. Тобто автор працює в засобах масової інформації, йому потрібна досить висока якість фотографії. Цей спалах більше 20 років лежав у шафі, але одразу ж запрацював, щойно я дістав його. В спалаху 4 автоматичні налаштування. І я використав те, яке дозволяє фотографувати на відстані 30 футів. Це трохи більше 9 метрів. Непогано, правда? Майже кожен зроблений мною знімок був ідеальним по експозиції. Спалах дуже швидко перезаряджався від літієвих батарейок Energizer, яких надовго вистачило. Також я виносив спалах на вулицю, в заметіль, і він завжди коректно відпрацьовував. Я ставив камеру на діафрагму, мається на увазі об'єктив, на діафрагму F8, F11, і це економило час. І далі продовжує цей автор. Я ніколи не позбудуся Vivitar 285. Насправді я придбав ще 2 такі спалахи. Така завбачлива людина. Вони гарантовано безпечні для DLSR. У них нижча напруга, ніж у Vivitar 283. Я тримаю один спалах в авто на той випадок, якщо з сучасним спалахом виникнуть проблеми. Навряд чи ви знайдете кращий резервний спалах, ніж Vivitar 285, хоч у ньому і не крутиться, я так розумію, по осі не крутиться голівка. Давайте подивимося на флікрі, що може, на що здатний спалах Vivitar 285. Отже, Vivitar 285 ретро-фотоспалах у флікрі. Фотоспалах, який можна фотографувати і понині. Прошу зауважити. І перше, що ми бачимо, звичайно, на нього можна фотографувати макро. Хтось сфотографував, правильно, річ, канадський доляр. Так, можна годинники сфотографувати. Для предметки цей спалах однозначно годиться. Його використали на Nikon D200. Прекрасний фотоспалах. Можна сфотографувати матричку фотоапарату.
І портрет комахи. Ну, можна пробувати. Хоча бачу, що комаха начебто нічого, хоча вона трошечки виблискує, а от квітка вибита світлом. І, боже, який жах. Ну це однозначно винен не фотоспалах. Тут однозначно проблеми у фотографа. Треба буде виливати переляк після такого знімка. Макіяж, саменький фотограф. Да. Знову таки винен не спалах, друзі мої, повірте мені, це не спалах винен. Що там далі у флікрі? Ну от, чудовий, досить симпатичний портрет бджілочки. Це вже може бути. Якби автор фотографував ще й у RAW, а не виставив голий JPEG, то він би врятував від невеликого пересвіту і мікроквіточки, до яких спрямувала свій політ бджілка. Так, досить грубий малюнок, але принаймні ми бачимо, що на віддаленні працює цей спалах, він б'є достатньо далеко, він достатньо потужний. І нарешті бачимо перший симпатичний портрет. Так, це портрет маленької собачки, але це портретний портрет, він мені подобається. Делікатно відпрацював спалах, делікатно відпрацювала глибина різкості. Все тут добре. Так, ну, 1000 мільйон разів казав. Не кадруємо по суглобах, не кадруємо під шию, тому що буде враження декапітатус, усікновення голови. Але загалом бачимо, що спалах відпрацював і в цього фотографа. Ну от, моментус фотографія. Не знаю, в Мексиці, може, фотографують, бачимо, що можна працювати з цим спалахом на вулиці, він чудово. Світло десь трошечки ззаду, збоку, ззаду б'є, а він чудово компенсує сонячне світло. Цей же автор, ну не звинить різкість, це винен об'єктив насправді. І ще цей же автор. Нормально працює цей спалах. Принаймні ми бачимо, що не з тіні дивиться оця модель, не затемнене у неї обличчя, наче якби не фотоспалах, то обличчя цієї моделі було б просто, ну скажімо так, в сутінках. А тут все гаразд. Делікатно відпрацював спалах. Він мені подобається. З цим спалахом все гаразд. Він б'є, як ми бачимо, на достатню відстань. Він перебиває сонячне світло. Практично контрове, майже контрове. Він потужний. Студійна зйомка. Але окрім зйомки, здається, тут ще й були спроби ретушу. Ну, ви знаєте, як я люблю, в лапках, як мені подобається, коли обличчя у людей нагадують гумові, надуті гумові кульки. Оце вже ретуш так ретуш. Авторська ретуш, студійна зйомка. Ну, добре, залишимо це на совісті в автора фотографії. Бачимо, що спалах працює. Можна фотографувати з ним, намагатися фотографувати, там, рекламну зйомочку якусь робити. Відпрацьовує. І от, будь ласка, спалах передає об'єм на фотографії. Ми бачили різні знімки, бачили, що я, от, наприклад, бачив, що людина прийшла у фотосалон, сфотографувала без належного освітлення, об'єму не було. А тут, будь ласка, об'єм є, спалах працює. Хоча я б сказав, що на даному знімку, ну, мабуть, кітовий об'єктив. Можливо, це навіть не нормальний кроп, а це мікро 4/3. Судячи з малюнку, самого знімку і глибини різкості на ньому, і деталізації. Але об'єм цей спалах дає. Вітаю. Ну і от
симпатичний знімок молодої пари. Джон and Рейдж. Чи це Джон and Рейдж тут, на знімку, чи це автори себе позначили, але цей знімок прекрасний. Дуже коректно відпрацював спалах. Глибину різкості, от зону різкості, її можна чим підкреслити? Ну, ми знаємо, за допомогою об'єктива. Але і за допомогою світла. І цей спалах надає таку блискучу можливість. Це актуальний спалах, друзі мої. Ще одна декапітація, а модель симпатична. Ну ось, будь ласка, тут начебто все гаразд зі спалахом, все приємно, все нормально. Каву людина п'є в кашкеті. Так, і от ми бачимо, що з гарним автомобілем позує гарна модель в блискучих штанях, гарних, я так здогадуюся, стегнах. І фотограф тримає оцього спалаха. Є, і от жіноча команда Chicken Girls Mexical. Дівчата з вибіленими зубенятками, але спалах з ними спрацював. Спрацював і залишив тіні під підборіддям, не вистачило заповнюючого світла. Ну, якось трошки інакше треба було цей спалах розташувати. Дівчата симпатичні, ну добре, вони були задоволені своїм знімком, тож спалах працює, ось він цей спалах. Ну подивіться, яка цяця, який він симпотненький, як легко на ньому і зручно вручну встановлювати всі значення. Діафрагма, відстань. Ну, класика. Але класика зроблена з любов'ю. Я вже хочу цей Vivitar 285 собі. Так, ще одне групове фото. Ну, спалаху дякую. Спалах відпрацював на вулиці, але автора я б попросив, якщо ти вже ставиш людей в чергу одне за одним, то ти якось діафрагму трошечки звузь, будь ласка, щоб вже третя людина в черзі не випадала з глибини різкості, з зони різкості. А це вже правильне, гарне, групове фото з зоною різкості. В зоні різкості всі, діафрагмочка правильно відпрацювала. Гарний жіночий колектив. Я б не пішов туди працювати. Не знаю, що там за атмосфера. Ну от, знову можна працювати з цим спалахом, фотографуючи предметку. Не питання. Ще одне дуже симпатичне фото і модель. Гарна, і поза в неї приємна, і на вулиці, під сонцем коректно спалах відпрацював. Гарний знімок. Дещо ретро, але я б сказав, що він стилізований швидше під ретро. А так він, ну, такий позачасовий. Дуже симпатичний знімок. Цими днями бачив фотознімок Білла Гейтса. Поговоримо про цей знімок в одному з наступних випусків, найближчих випусків. Але подивіться, будь ласка, знімок, класичний портрет. Спалах відпрацював правильно, я так розумію, він був на виносному шнурі. І все з ним добре, все гаразд. Чудовий спалах. Ви розумієте, оце те, що кажуть, морально застарілий фотоапарат, або спалах, що морально застарів. Ну наскільки некоректні ці слова. Це спонукання купувати. Купувати, коли щось нове, щось дорожче, коли є гарне, те, що себе вже зарекомендувало. Спонукання витрачати гроші. Чудовий портрет. В чому проблеми з цим портретом? Жодних проблем не бачу. Ще один чудовий портрет собачки, відпрацював коректно спалах, відпрацювала коректно діафрагма, і фокусна відстань. Все нормально, все добре.
Ну, друзі мої, еталонний портрет. І цього спалаху достатньо. Я вже хочу подивитися його ціну. Я вже розумію, навіщо людина купила собі аж 3 такі спалахи. Мабуть, дешево знайшла і розуміє, що цих спалахів буде з часом все менше, менше і менше, а те, що залишиться в продажу, буде дорожче, дорожче, дорожче. Ну подивіться, який портрет. Чудово відпрацював спалах. Прекрасно, прекрасно. Моє шанування. Ну і в тонах оцього портрету, який ми щойно бачили, дуже симпатичні кексики, тістечка. Можна предметочку фотографувати. І ще один портрет. Я бачу, що автор намагається лестити жінці, яку фотографує, але і працює, напевне, на вулиці. Я не думаю, що це фон студійний. Але подивіться, будь ласка, ніжно відпрацював спалах, ніжно малює об'єктив. Мені подобається робота цього спалаху. І, ну і цей знімок на Leica SL2. Добре, добре. Портрет на Leica із спалахом Vivitar 285. Прекрасно. Чудовий спалах, чудовий, симпатичний, принаймні, портрет. Пише в 2011 році ще один автор під ніком Бреді. Спалах дуже потужний. Його добре використовувати як віддалене світло для роботи стробіста. І в цьому йому немає рівних. Тож, друзі, як ми з вами сьогодні пересвідчилися, секрет Алекса Майолі, який успішно працював на міжнародне фотоагентство цифровими камерами, котрим по 20 років, і які оснащені невеличкими сенсорами з обмеженим ISO у правильному використанні світла. При належному освітленні став мінімальну світлочутливість на сенсорі і фотографуй собі на здоров'я. А там, де світла малувато, скористайся спалахом. З вами був Сергій Меркулов і щиро дякую всім спонсорам нашого каналу. 50 гривень на місяць. Зате ви зможете бачити деякі матеріали, приховані спеціально для вас. Це матеріали для вашого професійного розвитку. Підтримуйте україномовний YouTube.